Потріскана штукатурка, розписана стіна та побиті вікна. Так сьогодні виглядає колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. Не на камеру чоловік, який дивиться за будівлею, каже, чи не щодня хтось намагається його понівечити. Тут до 2017-го розташовувався Хмельницький музичний коледж імені Владислава Заремби. Навчальний заклад переїхав до нової будівлі на вулиці Прибузькій. Директор музичного коледжу Віктор Бернацький каже, старий корпус став замалий для навчання студентів та потребував капітального ремонту. Там маленькі кімнати, класи. Для акустики це недостатньо. Ну і мала територія. Відсутні були спортивні зали, бібліотека. Їдальня. Пів шостого ранку вже на вулиці формувалася черга для того, щоб хто перший займе чергу, міг взяти ключ в найкращий клас. У 30-х роках 20-го століття у Хмельницькому збудували готель на 25 місць. Це і було перше призначення будівлі на Проскурівській, 79. Проіснував він 30 років та має історичне значення для обласного центру. У цій будівлі у готелі ночував Роман Шухевич. Це було з 13 липня по поранок 16 липня 1941 року. Будівля має історичну цінність як колишнє музичне училище. Цю будівлю треба було б зберегти як історичну. Приміщення на понад 1000 квадратних метрів у центральній частині міста пустує понад 3 місяці. Перебуває воно ще у власності музичного коледжу. Зараз вирішується питання про його передачу обласній раді. Депутати ж міскують, як надалі використовувати будівлю. Медичний коледж базовий Хмельницький і Хмельницький університет управління і права. Хмельницький університет управління і права – також комунальний заклад обласної ради, який збільшив на великій мірі збільшив об'єми там нових професій, нових відкрили нові спеціалізації, і вони потребують розширення. Готується проектно-кошторисна документація на ремонт цього приміщення. Нам треба визначитись перше. Сума коштів, чи ми можемо і кому ми надамо ці суму коштів і зробимо, проведемо ремонт. Який саме навчальний заклад все ж буде розміщуватись на вулиці Проскурівській, 79, обласні обранці вирішать на черговій сесії, яка відбудеться 22 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.